От не розумію, грошей кури не клюють, а нормальний імплант купити не можуть. Принесли якесь барахло залізне. Ну, це їхній вибір. А наше завдання – якісно поставити імплант, яким би він не був. Та просто ці багатії потрібні своїм родичам лише тоді, як здорові. Як щось трапляється, то їм байдуже, аби скоріш помер. Ну, це і точно не помре. Принаймні, не сьогодні. Агенти справедливості. Каріночка, пий чай. Не лізе. Чому Вадим так довго? Не переживай. Вадим знає, що ти дружиш з Андрійком, і він обов'язково допоможе його родині. Слухай, а тобі ж подобається Андрійко? Ну, Андрій гарний, але ми просто дружимо. Привіт, вибачте, дівчатки. Ну, чого ти так довго? Я ж хвилююся. Ну, я ж кажу тобі, чаю можна? Угу. Вибачте, я просто з батьками Андрія. Ну, і що там? Заговорився. Ну, що? Вони в жах яких умовах живуть. Ні-ні, батьки не пропащі люди, просто щось колись пішло не так. Батько потрапив під скорочення на роботі, мати звільнили. Вони намагалися щось зробити, але зовсім зневірилися. Андрій казав, що сусіди нажалілися соцслужбам, і тепер його з братиками та сестричкою можуть забрати до інтернату. Так, я знаю. Я думаю, їм можна допомогти. По-перше, влаштувати батьків на роботу, а по-друге, молодших дітей у садочок. А, привіт, хлопчики, дівчаточка. Привіт, Марго. Привіт. Що це ви такі зажурені? Каріночко, зроби тіточці чаю. Думаємо, Марго, як допомогти хорошим людям. Батьки втратили роботу, діти голодні. Ну, зараз цим нікого не здивуєш. От у мене сьогодні справжнісінький жах. Що за жах? Привезли тіло чоловіка, який загинув в апараті МРТ. Під час обстеження, уявляєте? Лежіть спокійно, не ворушіться. Це займе хвилин 10. Готуйтеся, починаємо. Що сталося? Вам не добре? Бідолага просто вибухнув зсередини. В його хребет була вставлена сталева пластина, яка в апараті МРТ нагрілася і зсунулася, спричинивши значні опіки і втрату крові. Боже, жах. А що ж за лікар такий, який дав дозвіл на МРТ пацієнту зі сталевою пластиною? Ну, справа в тому, що за всіма документами у пацієнта була титанова пластина і не мала реагувати на електромагнітні хвилі. Отже, пластину хтось підмінив, і цей хтось убивця. А коли було встановлено імплант? Ну, я думаю, більше 3 років тому. Ти думаєш, що вбивця розробив такий довготривалий план? Ні, я не думаю. Яка різниця, чи був план? Ви маєте знайти того, хто підмінив пластину. Інакше всю провину повісять на лікаря, який робив МРТ. Ну, спробувати можна. Ви не можете. Ви обіцяли допомогти сім'ї Андрія. А то дітей можуть забрати до інтернату. Марго, ми не можемо. Ми маємо допомогти цій родині. Там 4 малих дітей. Розумію. Але що робити? Ну, постраждає ні в чому невинна людина. А якийсь негідник буде жирувати.
Візьмусь за цю справу сама. Я впевнений, ви з Івченком будете чудовою командою. Він тобі не відмовить, повір. Поки що не відмовляв. Дякую. Будь ласка. Вероніка, мачуха, вибігла на хвилинку сусідці укол зробити. Я дуже зблизилась з нею після того, як батько в аварію потрапив, а зараз взагалі щодня до неї приходжу. Знаєте, так сталося, що тато мав 3 шлюби, але я його єдина донька. Вони з мамою прожили разом 23 роки, і тато захопився молодою секретаркою. Та їхній шлюб протримався до перших серйозних проблем. Але, на щастя, біля тата була Вероніка. А скажіть, окрім одружень, чим займався ваш батько? Тато мав серйозний бізнес, мережу автозаправок та кілька молокозаводів. Зрозуміло. А як ваш батько познайомився з Веронікою? Вероніка працювала у лікарні, у реанімації, доглядала за татом після ДТП. Тато дивом вижив, серйозні травми, перелом хребта. І для Лариси, другої татової дружини, це стало серйозним тягарем. Я не розумію, де лікар? Ну, мабуть, зайнятий. Тато не єдиний його пацієнт. Поки він з'явиться, я запізнюся в салон. Доброго дня. Як самопочуття? Живий. Вже добре. Добре. Розумієте, за таких травм, як у вас, операція пройшла успішно. Але ви маєте розуміти, що лікарі все ж таки не чарівники. Іншими словами, ходити ви, скоріш за все, не зможете. Що значить не зможе ходити? А мені що робити? Все життя за ним судно виносити? Невдовзі Лариса подала на розлучення, а Вероніка доглядала за татом у лікарні. Після того, як тата виписали, він запропонував Вероніці звільнитися і доглядати його вдома. Вероніка стала по-справжньому для нього близькою людиною. Бачите, яка вона чуйна жінка. Зараз таких не зустрінеш. Або рідко. Скільки вони прожили разом? 4 роки. Я вдячна Вероніці, з нею тато був щасливим. А яким чином буде розділений спадок? Тато не залишив заповіту, але за законом спадок розподіляється між найближчими родичами. А це Вероніка, його законна дружина, і я, його донька. Добрий день. Вибачте, що затрималася, треба було сусідці допомогти. А, Танечко, чому ти тримаєш гостей на кухні? Ходімо у вітальню? Вероніко, а я, напевно, вже піду. Мені час. Добре. До побачення. Дякуємо. Бувай. Ходімо. Беріть цукерки. Дякую. Толік їх дуже любив. Я досі до тями не можу прийти. Така страшна смерть. Той лікар, що робив МРТ, має бути покараний. Лікар МРТ тут ні до чого. Вікторія. Вероніка. Вероніко. Ростен показав, що в хребті Анатолія була звичайна сталева пластина. А в історії хвороби зазначено, що пластина була титановою. Як це могло статися? Я не знаю. Я пам'ятаю, що пластину і усе необхідне для операції купувала Лариса, колишня дружина. Можливо, вона хотіла зекономити і купила дешеву пластину? А це може бути версія, хто? До речі. Хто? Приносив все необхідне до операційної. До операційної я, але ж я просто передала пакет, навіть у нього і не зазирала. Я ж не операційна сестра. Я тоді так за Толіка переживала. Він якось одразу став мені близьким. Як нам знайти другу дружину?
Лариса живе у старому будинку Анатолія, Соборна 16. Це тут, недалеко. Ну що ж, треба просто зараз з нею поговорити. А у мене у місті справи. Я не можу. Мені теж треба в місто. Давайте я вас підвезу. Вибачте, мені не можна зупинятися. Лишилося 10 хвилин. Ну, якщо вам так зручно розмовляти. Нормально. Так ось, я все скупила за списком, що мені дали у лікарні. І ні на чому не економила. Бо платив Анатолій. Точніше, його фірма. Заступник Толіка про все подбав. Олеже, ти навіть не уявляєш, який у лікарні жах. Там взагалі нічого немає. Мені видали величезний список, що треба купити для операції. Там усе. Ліки, системи, перев'язки, імплант, навіть шприци. І треба встигнути до 8 ранку. Жах. Я все куплю сам і заплачу з корпоративного рахунку. Я довго пояснювала, що саме треба купити, якою має бути пластина. А він замість того, щоб відвезти все це до лікарні, приїхав та віддав мені. Так а що вас дивує в цій ситуації? Ну як що? Він що, не міг сам медикаменти завезти, якщо вже їх купив? А пригадайте, кому ви віддали пакет? Медсестрі, яка готувала Толю до операції. Вона така нахабна була. Я з нею ще посварилася. Я сподіваюся, це все? Чи потім виявиться, що знову треба щось докупити? В мене вже дах їде. Поїдьте туди. Вашому чоловікові треба те. Ні, ще поїдьте, ще купіть. Це ваш чоловік. Він у тяжкому стані. Як вам не соромно таке казати? Не соромно. І взагалі вас не питали. Проміняє вас на іншу? Ой, налякали. Можете забирати його собі. Ця медсестра одразу поклала око на Толю. І таки його окрутила. Наскільки я знаю, ви подали на розлучення ще до того, як Анатолій виписався із лікарні. От тільки не треба мене засуджувати. А я й не збираюсь. Скажіть, а ви щось отримали після розлучення? Так. Цей будинок і кругленьку суму. Я не мала претензій до колишнього чоловіка. Угу. А у Анатолія із його заступником були коли-небудь конфлікти? Точно. Ще які. Олег скупив певну кількість акцій фірми Анатолія, а потім забажав розділити бізнес. Він не давав спокою Толі навіть у лікарні. Приходив і вимагав, щоб той до операції підписав папери. Де я можу знайти цього заступника? Уяви немає. Я з ним після розлучення не спілкувалася. Привіт. Ну, Зорін. Ну, звісно, що у справі. Слухай, у тебе там часом не знадеться вакансії автомеханіка? Ні. А у твоїх знайомих? Ну, попитай, будь ласка. Зменимо гаражі. Добре? Давай, давай. Бувай. Нічого? Нічого. А у тебе що? А у мене 10 непоганих оголошень, де потрібна прибиральниця. Прибиральниця? Ти серйозно? У Андрія мами вища освіта. Прибиральниця. Слухай, це непогана пропозиція. Працювати кілька годин в день, а весь інший час займатися з дітьми. Ну, таке. Привіт, колеги. Ну і як справи? Помагайчики? Не такі вже мої помагайчики. А у вас що? О, та що у нас? Загиблий, можна сказати, був везунчиком. Навіть після аварії його вдова була біля нього. Чуйна, добра, красива жінка. І навіть комусь не подобається така характеристика, але я продовжу, що Анатолію дуже пощастило, що навіть після того, як він опинився на візку,
біля нього залишилася добра, красива жінка. Ну, а окрім чеснот вдови, щось вдалося з'ясувати? Івченкові нічого. Марго, ти ревнуєш? Я? Та ніколи в житті. Тим більше до такої жінки. Так от, поки Юрко насолоджувався товариством цієї... Вероніки. Вероніки, я з'ясувала, що Анатолій мав конфлікт із своїм заступником, який вимагав частину бізнесу. Так а до чого тут замінний імплант? Бо саме Олег Нечитайло купував все необхідне для операції. Напевно, він навмисно купив дешеву пластину. Бо дружина Лариса розповіла йому про особливості різних пластин, а також про протипоказання щодо МРТ. Привезли тіло чоловіка, який загинув в апараті МРТ. Господи! Той лікар, що робив МРТ, має бути покараний. Лікар МРТ тут ні до чого. Пластину хтось підмінив? Принесли якесь барахло залізне. Анатолій мав конфлікт із своїм заступником, який вимагав частину бізнесу. Бо саме Олег Нечитайло купував все необхідне для операції. Заступник розраховував, що Анатолію призначить МРТ. Так, смерть Анатолія одразу б вирішила всі питання заступника. Можливо, він планував викупити всі акції у вдови. А щоб уникнути підозр, він навмисно попросив Ларису віднести все до лікарні. До речі, треба поїхати до Вероніки, спитати, чи приходив до неї заступник Анатолія після його смерті з пропозицією викупити акції. Слушна думка. От. Ой. А добрий вечір. Вітаю. Вероніка вдома? Так, заходьте. Дякую. Пригощайтеся. О. А я щойно сусіда провела. А, це той ось. Так, це він. Ага. Питав, чи не треба допомогти з похороном. Вероніко, я хотів спитати. От заступник Анатолія Олег Нечитайло. Так, Нечитайло. Він після смерті Анатолія не пропонував викупити акції? Та ні. Думаєте, він може бути якось причетним до смерті? Все може бути. Ну, справді, вони так конфліктували. Мене не здивує. Десь у мене був записаний його номер телефону. Цікаво. А ви в курсі, що ваш колишній начальник Анатолій Козирук помер? Ні, не знав. Шкода. Шкода, хороший був чолов'яга. Угу. А ви якось не здивувалися? Ну, знаєте, Анатолій після тієї аварії так повністю не оклигав, був прикутий до візка. Я розумів, що рано чи пізно його не стане. Ну, нас усіх рано чи пізно не стане, але йому допомогли піти на той світ. Яким чином? Анатолія вбили? Йому в хребет замість титанової пластини поставили сталеву. І, звичайно, МРТ стало для нього фатальним. Знаєте, ця історія з підміною пластини мене не дивує. Чому? За декілька разів, як я приходив до Анатолія в лікарню, там такого наслухався. А от ті акції, через які у вас був конфлікт з Козируком, що з ними сталося? Я їх продав. Вигідно продав. Мені запропонували хорошу ціну.
майже відразу, як Анатолію зробили операцію. Тобто ви залишилися у виграші? Звичайно. Я звільнився, відкрив власний бізнес з переробки молока. Як бачите, справи йдуть чудово. Хто там? Я відправив батька однокласника Каріни до власника СТО. Там з'явилася нова вакансія механіка. Слухай, мені було б спокійніше, якби ти пішов із ним. Та я збирався, але Євченко зателефонував. Марго, ну чого ти? Я впевнений. Впевнений? Це тобі Вероніка сказала? Привіт. Привіт. Що ви тут Вероніка? Ну, все, заспокойтеся. Що ви дізналися? Що ми дізналися? Підозрюваних треба шукати у лікарні, де оперували Анатолія. А чому? Тому що заступник Анатолія став свідком скандалу з підміною ліків. До речі, у цій лікарні підміняли не тільки медикаменти. Мої дорогі ліки здавали в аптеку, а мені видавали їх дешеві аналоги. Але довести я нічого не зміг. Мій чоловік лежав у лікарні, так от одна медсестра пропонувала купити у неї ліки. Дешевше, ніж в аптеці. А вона пояснила, чому така ціна? Ні, але інша жінка так само говорила, що їй пропонували купити дешеві протези. От у мене виникло запитання, звідки в лікарні брались ці дешеві медикаменти і протези? Ви пам'ятаєте ім'я медсестри, яка пропонувала ліки? Ні. Але ім'я в неї якесь було таке непоширене. Дякую вам. Ну, а ви кудись скаржились? Так. Так. Я звертався до свого лікаря. Він сказав, щоб я лікувався у приватних клініках. І мене тут ніхто не тримає. Цікаво. А як прізвище цього лікаря? Корнієнко. Корнієнко. Так. Дякую. А ви Корнієнка не знайдете в Києві. Він продав квартиру, повернувся в рідне містечко, в Кам'янку. А чому? Там йому запропонували посаду головного лікаря в районі лікарні. Ігор зрадів такій пропозиції, бо переживав любовну драму. Його кинула коханка, з якою він хотів одружитися. Ага. Так Корнієнко зараз в Кам'янці? Напевно. Через рік після від'їзду Ігоря зв'язок обірвався. Може, він номер поміняв, може, образився, бо ми посварилися. Через що? Він пропонував частку у якійсь афері з ліками. Я дуже різко відмовився, присоромив його. А може, він вам розповідав, що міняв якісні, дорогі протези на дешеві? Ну, і таке було. Ігор так заробляв. Угу. Родичі пацієнтів купували дорогу пластину, а він встановлював безкоштовну, які на лікарні виділяють. Потім якісну пластину продавав іншим пацієнтам дешевше, ніж у спеціалізованих магазинах. Ну, ясно, так. По-моєму, все ясно. Корнієнко підмінив пластину під час операції, а в анамнез записав інформацію про титанову. Фактично, він і є вбивця. Ну що, треба їхати до цього Корнієнка і притиснути його. Отже, дівчата та хлопчик, я їду до Кам'янки і поставлю крапку у цій історії. Справу закрито. Вітаю вас. Що означає «поїду»? Ми ж цю справу нібито вдвох розслідували, а крапку ти збираєшся ставити сам? Марго, якщо хочеш, ми поїдемо разом і поставимо крапку. Так це ти мені ласку робиш? Не хочу. Марго? Я взагалі від тебе більше нічого не хочу. А що ви вилупились на мене? Напевно, у Марго цей Меркурій у носорозі, чи то у козорозі. Що мені тепер, убивць не ловити? Я поїхав.
Добрий день. Ой, ви мене злякали. А ви когось шукаєте? А, так, я шукаю Ігоря Корнієнка, лікаря, він тут живе. А, на жаль, Ігор вкоротив собі віку більше 3 років тому. Ого. А як же так? А ви його знайомий? Я той, я його приятель. Будь ласка, проходьте, я вам зараз все розкажу. Дякую дуже. Прошу. Дякую, дякую. Доречно. Смачна вода у вас. На здоров'я. Кам'янці. Так скажіть мені, ну чому Ігор таке зробив? Не знаєте? Не знаю. Можливо, через кохання. А можливо, совість замучила. У мене племінниця працює в поліції. Угу. Так вона казала, що Ігор залишив прощальну записку і в ній просив пробачення у всіх пацієнтів, яким заподіяв зло. А ви сказали через кохання. Про яке кохання йде мова? Корнієнко посварився з коханою. Угу. Вона приїжджала напередодні його смерті, і вони посварилися, я чула. Ти ж знаєш, що я без тебе не можу. Я не повернуся! Добре. Тоді я все розкажу твоєму новому коханцю. Не думаю, що після цього він тебе терпітиме. Ну ти падла! То чим закінчилася сварка? Та жінка поїхала. А Ігор ввечері наковтався таблеток. Але якщо вам потрібні подробиці, то ви можете звернутися до слідчого, Сергія Діденка. Пам'ятаю ту справу. Угу. Ігор Корнієнко був поважною людиною. Головний лікар, хірург. А вам нічого не здалося дивним у його смерті? Як вам сказати? Розтин тіла показав, що у шлунку загиблого було небагато пігулок, так. А серце зупинилося, не витримало. Цікаво. А ще був слід від ін'єкції на руці. Щоправда, патологоанатом підозрілих препаратів в організмі не виявив. Підозрілою була прощальна записка. Так. А що з нею було не так? Вона була роздрукована на принтері. А принтера вдома у Корнієнка не було. Так. І виникає питання. Незрозуміло, чому він роздрукував на принтері? Ну, правильно. А не написав від руки, як це зазвичай роблять самогубці. А відбитки були на записці? Відбитки були. Корнієнка і ще однієї особи. Щоправда, ми її не змогли ідентифікувати. За великим рахунком, аркуш паперу могли тримати в руках там, де він роздруковував цю записку. Це ясно. Одним словом, ми закрили тоді справу за браком доказів. Так, Марго. Я не зрозумів. Чому не відповідаєш на дзвінки? Бо я працюю. Я бачу. Що треба? Давай працювати разом. Вон як. Так. А що ж таке? Ти ж сам розкрив злочин. Їхав крапку ставити. Що? Не поставилася? Та яка там крапка? Корнієнко мертвий, і це самогубство. Угу. Все-таки замучила совість. Ну, за офіційною версією, так. Але, от скажи мені, ти багато бачила самогубців, які свою прощальну записку роздруковують на принтері? Корнієнка убили. І, скоріш за все, це зробила його коханка. Вона знала про його махінації. Сторонні відбитки на записці були? Так, але їх не ідентифікували. Ти їх привіз? Так. Тобто ні. Чому? Ну, як чому? А з чим би їх можна було порівняти? Я б знайшла, з чим порівняти. Добре. Сама подзвоню слідчому. Все, ти вільний. Добре. Я поїду в лікарню, де працював Корнієнко. Поговорю з персоналом.
Очевидно, що він підмінив імплант не тільки Анатолію Козируку. Буває. Тримайте. Пардон. Це вам. Підозрюю, що не тільки цьому чоловікові вставили дешевий аналог замість якісного протезу. До речі, треба попередити всіх пацієнтів Корнієнка про можливий ризик. Ну, я чула, що Корнієнка щось там хімічить з медикаментами, але імпланти... Добре, я підніму дані про всіх пацієнтів, але ви уявляєте, скільки їх? Так. А скажіть, це Корнієнко з Веронікою? Так, в неї тоді ще прізвище було Мажуга. Ага. Вона працювала у нас, а потім вийшла заміж за пацієнта. То у Вероніки з Корнієнком був роман? Агенти справедливості. Ваш колишній начальник Анатолій Козирук помер. Господи! Йому хребет. Замість титанової пластини поставили сталеву. І, звичайно, МРТ стало для нього фатальним. Підозрюваних треба шукати у лікарні, де оперували Анатолія. Корнієнко підмінив пластину під час операції. Ігор вкоротив собі віку більше 3 років тому. Корнієнка убили. То у Вероніки з Корнієнком був роман? Ну, це нічого не доводить. На фото всі обіймаються, це нормально. Слухай, ну, Вероніка нормальна, порядна дівчина, як мені здається. Ну, можливо, ти упереджено до неї ставишся. Чекай, це може означати, що вона могла бути у курсі оборудок лікаря. Це саме вона приїжджала у Кам'янку, саме її лікар Корнієнко благав не йти від нього. І саме після її візиту лікар вчинив так зване самогубство. Я пропоную з'ясувати, чому Анатолій вирішив зробити МРТ саме зараз. Слухай, я, напевно, сама цим займуся, тому що Івченко, як я бачу, людина заангажована. Добрий вечір. Я невчасно. Все нормально. А що сталося? Треба поставити ще декілька запитань у справі. Сідайте. Дякую. Ну, я не буду вам заважати, піду додому. А Женя, лишися. Мені так важко говорити про Анатолія, а ти завжди вмієш мене підтримати. Добре. Вероніко, чому виникла потреба, щоб Анатолій пройшов МРТ? Він останнім часом не дуже добре почувався. Нили суглоби. От і вирішили зробити МРТ. А свідки кажуть, що він якраз добре почувався. І це ви переконували чоловіка пройти обстеження і досить наполегливо? Які ще свідки? Та ні, тато почував себе добре. Вероніка переконала його, мовляв, вже вік, і він давно не обстежувався. Вероніка. А що в тому, що я переймалася здоров'ям Анатолія, є щось погане? Ну, це як подивитися. Вероніко, ви записували Анатолія на МРТ? Так, бо в нього на такі речі ніколи не було часу. Розкажіть мені про свої стосунки з лікарем Корнієнком. Так, у нас були стосунки, але я все припинила, коли закохалася в Анатолія. А, вибачте, я все ж таки піду додому, мені час. Мені також вже час. До побачення. Угу. Давайте руку.
Дякую. А ви тут поруч живете? Так, через два будинки. Угу. Давно дружите з Веронікою? Я з Анатолієм дружив. Вероніка з'явилась пізніше. Ну, ми якось заприятелювали. Я така, що вдовів і виховую дочку Аню. Співчуваю. Дякую. Дружина померла рік тому від серцевого нападу. Ну, у неї завжди було слабке здоров'я. Вероніка завжди була поруч, міряла тиск, робила уколи, купувала ліки. Я бачу, Вероніка вам подобається. Ну, розумієте, я весь час на роботі, у мене будівельна компанія. У дочки такий вік, 12 років. Ну, а Вероніка завжди поруч допомагає. Ну, між нами я хочу її освідчитись. Ну, але згодом, хай мене час. Євгене, може, це дивне запитання, але у вас залишились лікарняні випуски вашої дружини? Так, а навіщо? Ось. Ішемічна хвороба серця. Так. А що там за ліки? Дайте, будь ласка. Ось, будь ласка. Скажіть, а перед смертю вашої дружини Вероніка приходила? Так, ввечері заходила, дала заспокійливо, зробила укол. Моя Світлана померла у вісні. Ясно. Люди, та невже ви не бачите збігу у смерті лікаря Корнієнка і дружини сусіда? Це ж справа рук однієї людини. Це не просто збіг. Так, дівчата, припиніть говорити маячню. Дивіться, у Корнієнко передозування, у сусідки серцевий напад. І єдиний збіг, що обоє померлих знали Вероніку. Все. Ну ось, Юрчик каже, цілком раціональні речі. Ось. Так, сядь! Невже ви і справді думаєте, що ця Вероніка – це така собі добра самаритянка, і смерті після її допомоги – це просто випадковість? Треба влаштувати перевірку Вероніці. А і якщо сусід має на неї плани, він мусить нам допомогти. Навіть і не знаю, чи я правильно зробив, що погодився на вашу пропозицію. Але чим більше я аналізую фактів, тим більше з'являється сумнівів. Євгене, ви все правильно робите. Зрештою, ви нічого не втрачаєте. Ми просто допоможемо вам зрозуміти, чи Вероніка саме та жінка, яка має бути поряд з вами, вашою дочкою. Так, дуже на це сподіваюся, тим більше, що всі слова, які я говорив, були абсолютно щирими. Привіт. Привіт. Вероніка, я розумію, що ти щойно втратила чоловіка, але я відчуваю, що ти саме та жінка, якої чекав усе життя. Це тобі. Дякую. Ти добра, щира і... Ти вийдеш за мене? Женю, це так несподівано. Я згодна. Добре. Тільки весілля зробимо трохи згодом, добре? Добре, кохана. Я якраз встигну оформити всі документи. Хочу скласти заповіт. Ну, я подумав, ти не будеш проти, якщо Анечка буде єдиною спадкоємицею? Скажіть, у вашому домі є якісь речі, що належать Вероніці? Так. Принесіть, будь ласка. Мені дуже потрібні її відбитки пальців. Себе ненавиджу. Поводжусь як сволота. Вона мені ніколи не пробачить. Довго. А
що сталося? Дзвонив Євген, в нього дочка отруїлась, нам терміново треба до нього. Ну то їдемо, їдемо. То їдемо, їдемо. О, доброго дня. Доброго дня. Ну що, як Аня? Дякую, вже краще. Навіть попросили млинців, саме смажу. Ага. Ви пригощайтеся. Ну, бач, все нормально. Я не хочу укол, ні! Знаю, що Вероніка? Я не бачив, мабуть, зайшла, коли я був на кухні. Швидше. Все гаразд, маленька. А що ти тут робиш? А, я прийшла провідати дитину. Вона ж себе погано почуває. Не здивуюся, якщо це ви її отруїли, а тепер намагалися вбити дитину, як і лікаря Корнієнка, і дружина Євгена. Про що ви? Женю, скажи, що це маячня. Юра, а ви чого мовчите? Ні Юра, ні Женя вам не допоможуть. На прощальній записці лікаря Корнієнка ваші відбитки пальців. Ви не розумієте. Я була його коханкою 5 років. Він змушував мене бути спільницею його оборудок у лікарні. Мені доводилось обманювати пацієнтів. Ну а чому ж ви про це нікому не сказали? Він мене шантажував. А коли я зустріла Толю, то вирішила порвати зі своїм минулим. Але Ігор пригрозив мені. Сказав, що все розкаже Толі. Заявить у поліцію і мене посадять. Я не хотіла втратити кохану людину. Тому і вбила Ігоря. Розумієте? У мене не було іншого виходу. А я гадаю, що все було інакше. Ну, а як ви поясните смерть вашого чоловіка? Якщо ви були в курсі всіх справ лікаря Корнієнка, то знали про сталеву пластину в тілі Анатолія і свідомо відправили його на МРТ? Я про це забула. Я намагалася викреслити зі свого життя все, що стосується Ігоря. Женю, ти теж мені не віриш? Віддайте шприц. Женя повірить вам, коли переконається, що в ньому немає отрути. Ну от, я вважаю, що в нас достатньо доказів для того, щоб засадити вас за одне хоча б вбивство і замах. Юрчику, викликай поліцію. Заберіть цю жінку з мого будинку. Не можу на неї дивитись. Давайте почекаємо поліцію на дворі. Євгене, мені дуже шкода. Гадаю, ця Вероніка давно вас запримітила, тому спочатку вбила вашу дружину, а потім позбулась свого тягара, чоловіка-інваліда. Половини спадку Анатолія їй було замало, тому вона хотіла розпоряджатися ще й вашим майном. Не розумію, як я міг бути таким сліпим. Буває. Ай! Стій! А? Що там? Стій! Втекла? Бачу, не сліпа. Як ти міг? Ти про що? Ти навмисно дав мені втекти. Морго, ти що, з дуба впала? Ай, мовчи вже. Я... Що? Що тут ви робите таке?
Бо, бачу, Карінка щаслива, значить, все нормально. Слухайте, ми зустріли якусь дивну парочку біля ліфта. Це ваші? А, це батьки Каріниного друга Андрія Міщенка. Приходили подякувати нам. Роботу знайшли. Ах, які ж молодці. А у вас що сталося? Нічого. Окрім того, що Івченко дав вбивці втекти. Її до сих пір не знайшли. Слухай, ну що ти говориш? Вона мене вдарила. І я ж казав тобі, і вдарила туди, куди я й казав. Ну, ти розумієш, що мені було боляче, але я все одно за нею погнався, і навіть стріляв я. І все одно вона втекла. Ну, в чому я винен? Ну, скажіть мені, ну. Не вірю я тобі, розумієш? Не вірю!